Вітаю в ефірі Суспільного новини. Для вас у студії працює Гордій Єрмак. Руки геть від патріотів. Під таким гаслом близько сотні представників націоналістичних громадських об'єднань мітингували сьогодні під обласним управлінням Нацполіції. Приводом стали допити трьох учасників Євромайдану у справі бойовика ДНР Романа Джумаєва, якого у вересні минулого року вбили на порозі власної квартири у Маріуполі. Чернігівських активістів до поліції викликали як свідків. Жоден з них своєї причетності до справи не визнає. Деталі далі в сюжеті. Близько сотні представників різних націоналістичних громадських організацій вийшли на мітинг під головне управління Нацполіції в Чернігівській області. За словами ветерана полку Азов Олександра Тарнавського, протестували проти свавілля поліції, зокрема сфабрикованих кримінальних справ. Є багато прецедентів, було багато причин для акцій, і приводом стали ці допити по справі вбивства Джумаєва. Роман Джумаєв – бойовик ДНР, якого у 2017 році спіймали українські спецслужби під час спроби заїхати на підконтрольну Україні територію. У Маріуполі чоловіка судили за участь у терористичному угрупуванні. Йому загрожувало від 8 до 15 років тюрми. Однак бойовика відпустили під домашній арешт. 16 вересня Романа Джумаєва впритул розстріляли на порозі його ж квартири у Маріуполі. Розслідує вбивство Донецьке обласне управління Нацполіції. Сьогодні ж у Чернігові в якості свідків допитували трьох місцевих активістів. Туди до неї приписали 15 чоловік з Чернігова, список учасників Майдану, чисто поліцейський список. Ми чітко знаємо, що це свавілля, що це внесено, ми внесені туди з ініціативи проросійських сил. Такі ж самі допити відбуваються в Дніпрі, в Сумах і в інших регіонах. І ми захотіли навколо цього об'єднатися. Олександр Тарнавський – один з людей, яких викликали для допиту. Свою причетність до вбивства він заперечує. Взагалі ніяк. Я в цей день я фарбував Красний міст. Є купа свідків цьому. Деякі ЗМІ навіть це афішували, нас знімали. В соцмережах багато фотографій було. Каже, чому допитують саме його, поліція йому не повідомляла. Припускає, через його допис у Фейсбуці, де він відверто радів смерті бойовика. Його внутрішні переконання до даних обставин, саме до даного кримінального правопорушення, не мають відношення до справи, відношення до особи, яка загинула в на день. Однак все одно, не дивлячись ні на що, його вирішили допитати. Чи це можливо розцінювати як будь-який тиск, чи можливо прояв якоїсь аморфної сили. Однак сьогодні ми чесно йдемо надавати пояснення відповідно до доручення, яке нам тільки сьогодні пред'являть. Євген – ще один ветеран, якого викликали свідчити. Каже, в той час перебував на лікуванні у Чернігові. Причини надання йому статусу свідка у справі називає такі. Тому що зараз в Україні починається такий період, коли починають піднімати голову ватні люди, там, ватні партії. І треба якось, їх нема сили там якось відпустити. І вони намагаються через там поліцію, через когось, якось нас причеснити, щоб ми не робили там акції проти них, не показували, що російська там пропаганда. Учасники акції називають її аполітичною. Більшість не каже, до якої організації належить. Об'єдналися, щоб підтримати друзів. Те, що наших побратимів притягують до справ, до яких вони не мають ніякого відношення. По-перше, це мої друзі, це мої побратими. По-друге, це реально абсурдна підстава для виклику на допит, тому що я знаю, що вони були в Чернігові. Ситуація була там за 800 кілометрів звідси. І я приїхав, щоб їх підтримати, щоб привернути до цього увагу, що ми єдині, нас багато. Поліція повинна виконувати свою роботу і шукати вбивць, а не призначати. За словами речниці поліції області Юлії Ковтун, Чернігівське управління поліції лише виконує доручення колег з Донецька. Загалом на допити викликали близько 20 активістів. Чому саме цих осіб, сказати не може. Головне управління Національної поліції в Донецькій області відправило нам доручення, згідно з яким ми маємо викликати на допит певну кількість осіб і задати їм конкретні запитання. Ці матеріали, які ми маємо зібрати, ми маємо переслати колегам в іншу область. Ми не маємо доступу до матеріалів кримінального провадження і не знаємо про перебіг, як він проводиться. Ми виконуємо певну функцію лише і все. Після півторагодинного допиту до учасників акції виходить Олександр Тарнавський. Каже, слідчий з Донеччини вважає, що вбивство могли скоїти з націоналістичних мотивів представники правого сектору. 15 чоловік, які
викликані на допит, жоден не є і ніколи не був учасником бойових дій добровольчого українського корпусу. Нас приписали туди як просто людей, які виявляють проукраїнську позицію. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному. За минулу добу в області 8 людей захворіли на коронавірус. З них 3 в Вичнянському районі, по одному в Корюківському, Чернігівському та Козелецькому, а також по одному хворому у Чернігові та Прилуках. Житель Козелеччини госпіталізований, інші перебувають на амбулаторному лікуванні. Про це повідомляє управління охорони здоров'я облдержадміністрації. Одужали 10 пацієнтів, з них по троє у Чернігові, Варвинському та Чернігівському районах. Ще одна людина одужала у Городнянському районі. Всього на Чернігів 584 підтверджених випадків COVID-19. 412 пацієнтів одужали, 10 померли. За минулу добу обласний лабораторний центр провів 162 ПЛР-дослідження. Акція протесту під поліцією. Чому ветеранів АТО та євромайданівців викликають на допит? Про це будуть говорити сьогодні о 19:20 у студії «Теми дня» з Олександром Тарнавським та Катериною Кулініч. На цьому в мене все. До зустрічі о 19:00.